Плетені галки через балку, вітаючи кряче. Я відчуваю, як від етапу до етапу я розвиваюся у цьому проєкті. Для мене це зараз вирішальний етап, і я ще не все показав. Час вокальних нокаутів. Як оце вечорі пізненько, як мати заснули, вийшла залухать соловейка. Хто з команди Тіни Кароль потрапить у прямі ефіри? «Голос країни» щонеділі о 21:30.